It's English Bee Channel. Open Please, our books, page 78. Сторіночка 78. lesson 6. Урок 6. Сьогодні ми з вами знову ж продовжуємо говорити про хвороби захворювання. Я бажаю вам всім бути здоровими. Здоров'я це найголовніше в нашому житті. Task 1. Завдання перше: Look and listen. Then read. Ouch! What's the matter with you? I've got a stomach ache. Let's call the doctor. I've got a temperature, Mom. Stay in bed. What's the matter with you? I've got a headache. Go to sleep. What's the matter? I've got a toothache. Go to the dentist's. Читаємо та перекладаємо. Ouch! Ouch. what the matter with you? Що з тобою трапилося? I've got a stomachache. Я маю біль в животі. Let's call the doctor. Давай телефонувати лікару. I've got a temperature, Я маю температуру, мамо. Stay in bed. Залишайся в ліжку. What the matter with you? Що з тобою трапилося? I've got a headache. Я маю головний біль. Go to sleep. Іди поспи. What the matter. Що трапилося? I've got a toothache. Я маю зубний біль. Go to the dentist. Іди до стоматолога. Task two. Завдання друге. Out in pairs. Розіграйте ці діалоги в парах. І, звичайно, ви вдома, якщо не маєте пари, прочитайте ці діалоги самостійно. Task 3. Copy and fill in the table. Ви маєте переписати цю вправу в свій тоненький зошиток і заповните таблицю. Ось вона, де Help Допомога. Проблема в нас є, і як треба допомогти. І знову ж таки, як цю допомогу ми з вами взяли з вправи під номером 1. Гедейк головний біль. Go to sleep. Іди поспи. Stomach ache – Біль в животі. Let's call the doctor. Давай телефонуй лікарю. Temperature – температура. Stay in bed. Залишайся в ліжку. Toothache – Go to the dentist. Тобто зубний біль, іди до стоматолога. Task for. Завдання четверте. Match. Then ask and answer in pairs. Потім задай запитання і дай відповідь в парах. What do you do when you have got? Що ти робиш, коли ти маєш? І ось ваші проблеми. Що, коли ви маєте що? Ось. When I have got, коли я маю цю проблему, що я роблю? Ось, наприклад, головний біль, я йду спати. Біль в животі, я не їм і нічого не п'ю, я телефоную лікару. Біль в горлі, я п'ю теплий чай з лимоном, з ханії, вибачте, з медом. Зубний біль, я йду до стоматолога, простуда, я залишаюся в ліжку і е, міряю мою температуру. Зламана нога. Я не гуляю. Отже, спробуйте задати запитання і дати на нього відповідь самостійно. Переходимо до робочих зошитів. Пейдж 61. Сторіночка 61 робочого зошита. Лесон 6. Урок 6 task 1. match. З'єднай! Знову в нас є з вами проблема і є допомога. Давайте спробуємо вирішити свої проблеми. Уявні. Краще, коли в нас їх немає. I'm hungry. Я голодний. Have a sandwich. Тобто my sandwich зіж бутерброда. I'm sleepy. Go to bed. I'm thirsty. Have some water. I've got a temperature. Stay in bed. I've got a headache. Take a rest. Take a rest в англійській мові це відпочинь. I feel really sick. Call the doctor. Якщо я насправді себе погано почуваю, так? I feel really sick. I've got a toothache. Я маю зубний біль. Go to the dentist. I've got a cold. Have some warm tea. Task 2. Fill in the missing words. Став пропущені слова. What the matter with you? Що з тобою трапилось? Подивіться на хлопчика. Так, він тримається за щоку, болить зуб в нього. I've got a toothache. Я маю зубний біль. Яка порада? Go to the dentist. Йди до стоматолога. Наступний наш хлопчик діалог другий. What the matter with you? Що з тобою трапилося? I've got a headache. Я маю головний біль. Take a rest. Відпочинь. Третій діалог зробіть, будь ласка, самостійно, де в хлопчика болить живіт. Ще раз я бажаю вам здоров'я. Не хворійте, мої дорогі. На цьому наш урок з вами завершено. Зустрічаємося в наступному відео. На наступному уроці. Я вже вас там чекаю.